У цьому відео ми продовжимо розмовляти про спрощені прототипи і, зокрема, говорити про те, як ці прототипи будуть оцінюватися. Отже, ви розробили свій паперовий прототип. І що тепер? Прототипи розробляються для тестування. Паперові прототипи, зокрема, дозволяють дизайнерам отримувати ранні відгуки про їхні концепції дизайну та взаємодії з користувачем. Популярність створення прототипів з папером значною мірою пояснюється роботою Марка Редінга у 1994 році, який описує процес створення цих прототипів і етапи ефективного тестування паперових прототипів. На першому етапі тестування вашого паперового прототипу потрібно вибрати користувачів. Якщо можливо, прототипи слід протестувати з членами цільової аудиторії, яку система повинна обслуговувати. Однак це не завжди практично, і іноді дизайнерам доводиться придумувати подібних користувачів, з яким вони можуть тестувати, оскільки цільових користувачів може бути надто важко знайти. Ви можете подумати про щось на кшталт системи для підлітків, хворих на рак, де дизайнер може орієнтуватись на цю аудиторію для справжньої системи, але не має доступу до цих пацієнтів для повторного тестування своїх проєктів. У таких випадках часто добре знайти інших підлітків або інших користувачів, які мають справу з іншими захворюваннями, які мають деякі схожі на рак характеристики, щоб краще зрозуміти функціональність прототипу, коли дизайнер не може отримати доступ до кінцевого користувача, на який він націлений. Нарешті важливо зазначити, що дизайнери повинні намагатися уникати використання користувачів, які не зможуть дати чесний відгук, або тому, що вони занадто близькі до проєкту, або вони занадто близькі до дизайнера, і вони не хочуть образити почуття дизайнера. Суть відбору користувачів полягає в тому, щоб знайти таку групу, яка максимально наближена до цільової аудиторії, наскільки може знайти дизайнер, але в той же самий час здатно надати чесну критику, щоб дизайнери могли отримати цінну інформацію про те, як працюють їхні системи фактично. Наступним кроком є визначення завдань тестування. Отже, це сценарій, який користувач тестування збирається використовувати на прототипі. По-перше, що потрібно зробити дизайнерам, це створити ці завдання та переконатися, що прототип може повністю підтримувати ці завдання. Отже, прототип повинен мати можливість повністю здійснювати шлях через завдання тестування, який має використовувати користувач. Потім дизайнери створюють підбірку реалістичних даних, які вони можуть використовувати для заповнення прототипу, коли користувач взаємодіє з ним, а щоб дати користувачу реалістичне уявлення про те, що вони будуть відчувати при використанні такої системи. І нарешті вони повинні бути в змозі гарантувати, що прототип може переходити між заданнями, щоб, наприклад, в кінці однієї послідовності дій, що призводять до завершення завдань, користувач мав змогу отримати доступ до головного екрану програми, або основний посібник, або будь-яку іншу функціональність, яка там є, щоб дозволити йому перейти до наступного завдання, який задає нам дизайнер. Третій крок – знайти людей, які збираються допомогти з тестуванням прототипу. І, зокрема, ми рекомендуємо, щоб тестування прототипу кожного продукту проводилось принаймні з трьома співробітниками. По-перше, це ведучий, хто є особою, яка взаємодіє з користувачами та надає інструкції щодо завдань, які користувачі мають виконувати, а також проводить інтерв'ю з користувачами наприкінці сеансу створення прототипу. Є ще одна людина, яка виконує роль комп'ютера або імітатора комп'ютера. В основному це людина, яка змінює прототип у відповідність надії користувача. Таким чином, наприклад, коли користувач натискає кнопку, імітатор поміщає наступний екран на прототип, який користувач побачить як відповідь на це натискання. Нарешті, третьою особою в сесії
Буде спостерігач, роль якої полягає в тому, щоб робити нотатки про реакції користувачів та їхні відгуки. Що приємно використовувати трьох людей у цьому контексті, як це те, що кожен з них має дуже чіткі завдання, на які він може зосередитись, що дозволяє їм ефективно виконувати свою роботу, а також зробити роботу для користувачів відносно безпроблемною, щоб вони могли взаємодіяти з прототипом, щоб прототип реагував, а хтось інший міг стояти у фоновому режимі, робити нотатки та спостерігати за їхніми відгуками, не порушуючи сеансу створення прототипу. А нарешті дизайнери збираються провести тест на створення прототипів. Спосіб це зробити – це дозволити користувачам трохи вивчити прототип, щоб вони з ним ознайомились, а потім попросіть користувачів виконати кожне з тестових завдань, розроблених дизайнерами. Коли вони це роблять, дизайнер повинен надавати лише роз'яснення та дозволяти користувачам спробувати з'ясувати, як виконати завдання самостійно. Отже, ідея полягає в тому, щоб дійсно спробувати зробити їхній досвід максимально реалістичним з точки зору користувача. Так користувач буде взаємодіяти з системою, система буде реагувати на ці взаємодії. Але якщо користувач повністю не застрягне, керівник повинен дозволити користувачам просто використовувати систему без інструкцій. На стороні спостерігача вони повинні відзначати, де застрягають користувачі, що їх бентежить, і якщо вони не можуть перейти між станами системи, через які вони повинні мати можливість пройти. Нарешті в кінці сесії тестування зазвичай відбувається співбесіда, де ведучий, спостерігач розповідає учасникам про свій досвід роботи з прототипами, речі, які працювали добре, які недобре працювали, і загальний відгук щодо концепції, що прототип мав представити користувачам. Після закінчення сесії тестування дизайнери зібрати зворотний зв'язок із сенсом тестування, щоб оцінити те, чому вони навчилися, а потім переглянути прототип і дати відповідь на цей відгук. І це робиться за кілька кроків. По-перше, зазвичай можна визначити загальні проблеми, з якими стискалися користувачі під час використання прототипу, і спробувати їх виправити. А також можна зібрати відгук, щоб спробувати визначити корисні пропозиції користувачів щодо того, як слід змінити та покращити функціональність. Є також зворотній зв'язок щодо концепції, який представляє прототип, і спроби зрозуміти, чи є в прототипі щось, що є великими недоліками, що працює недостатньо добре, або що потрібно повністю відкинути та переосмислити. Після того, як ці речі були проаналізовані, дизайнери вирішують, як переглянути прототип, щоб проконсультувати їх щодо відгуків користувачів. Деякі з цих розділів будуть лише невеликими змінами на екранах, додавання елементів навігації, зміну лади речей на екранах, та деякі інші можуть включати фактичне скасування функціональних частин, які представляв прототип, починаючи з нуля. Нарешті дизайнери створюють нові каркаси з переглянутою функціональністю і починають процес знову. Існує ряд методичних порад, які допоможуть при тестуванні прототипів, спрощених прототипів. Основні проблеми зручності використання, такі як перерви в навігації, часто зустрічаються лише у кількох тестувальників. У таких випадках краще просто переглянути прототип, щоб уникнути ці проблеми, перш ніж залучати більше тестувальників. Тому що користувачам стає неприємно, коли вони відвлікаються від навігаційних проблем, про які вже знають дизайнери. Отже, ви можете також виправити це, а потім дозволити користувачам ознайомитись з переглянутою версією системи. Також часто дають користувачам час на вивчання прототипу перед завданням структури, яке вони повинні виконати, якщо б вони завантажували програму з магазину додатків і почали з нею грати, перш ніж спробувати виконати роботу, яку вони мають виконати в рамках призначення програми.
А під час післятестових інтерв'ю корисно отримати відгук як про концепцію дизайну в цілому, так і про конкретні проблеми з використанням, з якими стикалися користувачі. А я думаю, що це дуже важливий момент, який робить спрощені прототипи дійсно корисними. Причина того, що ці прототипи використовуються на початку процесу проєктування, полягає саме в тому, щоб спробувати з'ясувати, які дизайнерські ідеї варто продовжувати далі, а які ні. Найкраще це зробити, якщо в кінці сесії тестування зосередити розмову на концепціях детального рівня та спробувати змусити користувачів надати вам чесну критику щодо того, чи дійсно ці дизайнерські ідеї, які ви реалізували в прототипі, працюють. Чи працюють вони на них? Чи дозволяють вони їм ефективно виконувати завдання, яке має підтримувати прототип? Або є кращі способи зробити це, які дизайнер повинен розглянути? А нарешті те, що прототипи можна зробити швидко. Це є великими перевагами. Як ми вже згадували минулого разу, багато з цих прототипів можна зробити всього за годину або дві. Дозвольте дизайнерам створювати та тестувати новий прототип, як тільки дизайн достатньо змінився. Таким чином вони зможуть отримати ітераційний зворотній зв'язок у міру розвитку дизайну. Ці методологічні поради повинні дозволити вам розробляти ефективні сеанси тестування прототипів і отримувати ранні відгуки про свої проєкти, коли ви рухаєтесь вперед у процесі проєктування. Дякуємо за перегляд, до зустрічі у наступному відео.